тероризму. З нами на зв'язку Ігор Петренко, доктор політичних наук. Пане Ігоре, раді вас бачити. Вітаємо. Вітаю. Ну, знаєте, або в переддень засідання Ради національної безпеки, або вже в той такий день, коли воно має відбутися, але ще невідомо достеменно, про що ж ітиметься, ми лише можемо припускати, аналізувати ті слова або ж секретаря Ради національної безпеки, або трішечки взяти історично глибше копнути і подивитися, які санкції були накладені, які питання розглядалися, і припускати. Так що ж на сьогодні постане на порядку від денному РНБО. Які ви бачите напрямки ключові, наскільки гучними можуть бути вже ті чи інші узгоджені рішення? Будь ласка, Ігоре. Ну, частину питання ви вже окреслили в своїх підводці. Це дійсно питання по стратегії деокупації, реінтеграції. Питання Криму, зокрема, це також і заслухання силових структур з приводу розслідування кримінальних проваджень щодо дезертирства, державної зради і так далі. Ну і, звичайно, що можемо очікувати до певної міри розширення санкцій. Багато точиться розмов з приводу долучення до санкційного списку, зокрема, такого олігарха українського, як Дмитро Фірташ, який давно перебуває в полі зору правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки. Ми знаємо, що він зараз перебуває в Австрії, фактично чекає екстрадиції до Сполучених Штатів Америки. Хоча цей кейс вже давно триває, але все одно, скажімо, дуже багато за нього питань. В нього є бізнес в Україні, який продовжує працювати, яким продовжує керувати. Хоча багато хто каже, що цей бізнес або частина його перебуває в заставі у російських олігархів, у російських, відповідно, компаній. І, в принципі, фінансові можливості далеко не такі, як були раніше. Тим не менше, я думаю, що це питання рано чи пізно постане. Пане Ігоре, розмови про Фірташа, насправді про Фірташа говорили ще попереднього засідання РНБО, так, і говорили про те, що, можливо, він ще тоді стане, теж буде у цьому санкційному списку тощо. Знаєте, мене цікавить питання. Дуже багато в мережі там журналісти, політологи пишуть, дещо комічно почали ставитися до цієї історії з РНБО. І говорять, що це як черговий, знаєте, серіал. Кожної п'ятниці засідання РНБО, коли щось вирішують. Наскільки, чому взагалі так часто почало збиратися РНБО, бо раніше, останні два роки, я не можу пригадати до цього моменту, коли сталися санкції, які стосуються Тараса Козака, так, я не можу пригадати, коли до цього моменту було засідання РНБО. Чому так часто, чому взагалі відбувається, і наскільки це матиме таку вагу вагу в суспільстві, те, що вирішить цього разу. Ну, але тут принагідно треба зауважити, Оляно, що РНБО збиралися і до цього, але не настільки часто, як маємо станом на сьогодні. Так, я якраз маю на увазі, що дуже часто це сталося, і от експертне середовище, дещо вважається таким серіалом, продовженням третього чи якого там сезону «Слуги народу». Дивіться, значить, РНБО, воно постійно збирається. Питання лише в тому, що не було таких гучних питань. Піднімалося і, відповідно, таких рішень. І сьогоднішній день для президента РНБО – це є інструментом швидких рішень. Та, оскільки санкції, вони не передбачають, скажімо, наявності кримінального провадження і так далі. Та, вони передбачають наявності певної інформації, яка може бути таємною Службою безпеки України, цього може бути достатньо. А далі людина або компанія, проти якої вводять санкції, вона, відповідно, вже звертається до суду і доводить свою неправоту. Це превентивний такий механізм, який застосовується в цьому світі. На сьогоднішній день ми бачимо, що Зеленський, він досить активно взявся за питання деолігархізації і, скажімо, зробив достатньо такі цікаві, рішучі кроки, яких не було, відповідно, зроблено раніше. Пам'ятаєте, що була стаття Financial Times, де фактично так натякалося з приводу того, що є два олігархи, які стопорять реформу в Україні і рух України до євроатлантичної спільноти. Це якраз був відповідний Медведчук і Коломойський. На сьогоднішній день, відповідно, ми маємо в Україні провадження щодо компанії, зокрема, це Приватбанк, які стосуються Коломойського. Ви пам'ятаєте цю історію, що навіть садили літак
для того, щоб провести відповідні слідчі дії. Мова йде про зловживання, які відбувалися в період з 2008 року і відповідно до моменту націоналізацію банку, це досить, скажімо, великий такий проміжок часу, і там, до речі, буде багато цікавих фігур і прізвищ достатньо гучних, окрім ще й Коломойського, може там звучати. Проти Медведчука зараз ми, відповідно, маємо санкції, ми про це згадували, проти його, відповідно, дружини, чого теж раніше, відповідно, було. Тобто Порошенко навіть попри свою таку рішучу антиросійську риторику, він не вдався до цього механізму. Ну, там, як він виправдовувався, це вже інша справа. Ви пам'ятаєте, що Данілов також підняв питання з приводу того, що РНБО доручить, да, правоохоронним органам знатися питанням такої дикої приватизації, яка відбувалася на початках української відповідної незалежності. Це, очевидно, також стосується досить великої кількості українських олігархів. Чому саме зараз? Я думаю, що зараз є чіткі сигнали з боку Заходу, зокрема США та Америки, що вони готові підтримати українську владу в цій справі. Це заяви Байдена, це заяви Блінкена. Зокрема, в контексті Коломойського. Да, він сказав ще, що ми зараз вводимо санкції проти Коломойського за період його перебування на посаді керівника ОДА, але так, ми також наголошуємо на його деструктивну позицію, яку він зараз займає щодо питання структурних реформ в Україні. Це чіткий сигнал, що ми вас готові підтримувати. Ми розуміємо, що боротися з олігархами надзвичайно складно, але ви можете розраховувати нашу підтримку. Зараз скажіть, будь ласка, Ігор, хочу уточнити один момент. Все-таки, чинною силою щодо введення цих санкцій стало бажання президента, на вашу думку, боротися з олігархами? Чи все-таки рушійною силою стали ось ці такі допомоги і, можливо, там настанови з Заходу? І Зеленському вже просто, ну, апріорі треба якось реагувати, да, на ту карту, яку кинув Захід? Хороше питання. Знаєте, це питання одвічне. Що перше було, курка чи яйце, відповідно? Я думаю, що це комплексний насправді момент. Ну, було розуміння, скажімо, такого великого негативу, яка несе російська пропаганда в Україні, яка постійно нарощувала, відповідно, свої потужності, плюс, да, позитивні сигнали, очевидно, вони також дали можливість зрозуміти важливість, скажімо, цього питання і спроможності того, щоб почати щось у цій сфері. В сфері робити. Я думаю, що можна сказати, що спонукання або заохочення могло стати вирішальним, скажімо, вирішальним цим там ваговичком на шальках терезів, які схилили до того, що все ж таки це питання необхідно займатися і рухатися в тому напрямку, який є зараз. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, тут має бути не лише робота РНБО, тому що санкції – це тимчасовий лише захід, вони лише є інструментом. Тут питання до правоохоронних органів, до Національного антикорупційного бюро, до Генеральної прокуратури України, там, ДБР, там, Служби безпеки всіх, для того, щоб вони дійсно змогли провести об'єктивне розслідування. Ми повинні розуміти, що це шлях доволі небезпечний. Тому що хто такі олігархи? Олігархи – це люди, які володіють фінансовим ресурсом, які мають політичний вплив, які впливають на політики, в тому числі народних депутатів, які мають медійні ресурси. Медійний ресурс в сучасному світі – це те, що може і поховати політика достатньо швидко, і його підняти на високий рівень, і, відповідно, і поховати. Тому то, звичайно, що є дуже багато нюансів. Але ми бачимо зараз рішучі самі дії. Так? Тобто Зеленський, він не системний політик, і це його перевага. В нього немає системних зв'язків з олігархами в контексті якихось там ділових і так далі. Ну, можемо там згадати, звичайно, його попередній бізнес, там робота на різних телеканалах, але очевидно, це не одне і те саме, коли є певні політичні справи, різні там схеми, яких були долучені люди, які там 20-річним стажем перебування в політиці. Тому він от здатний, скажімо, до таких от дій. Але дивіться, от стосовно Коломойського, хотів би зупинитися, так? Але ж не Рада національної безпеки і оборони ввела якісь санкції проти Коломойського. І справа Приватбанку, як ми прекрасно знаємо, тягнеться вже роками і в різних судових інстанціях, не лише в Україні. Тобто тут Зеленський, ну, не розпочав цього процесу. А ті санкції, які були накладені, і як ви, дякую, що зазначили, що стосувалося ще перебування Коломойського на посаді 2014 року, якраз накладені Держдепом, так? А ми розуміємо, що є санкції від Державного департаменту Сполучених Штатів і окремо від Міністерства фінансів Сполучених Штатів. І тут теж є така різниця. Ось в цьому контексті хотілося б побачити майбутні кроки і рішення саме президента України в контексті деолігархізації і конкретної особи Коломойського.
Так, безумовно, ви абсолютно праві, що ця справа вона давно вже тягнеться, але чи можете ви згадати хоча б якісь певні рішучі дії правоохоронних органів в просуванні цієї справи? Ні, не було. Тобто зараз дійсно, скажімо, вручили підозру. Тобто справа, скільки вже розслідується, підозру не було вручено. Вона була вручена саме зараз, відповідно. Це теж є певний такий от показник. Держдеп абсолютно вірно, це лише стосується питання в'їзду. Тобто заборонено в'їзд в Сполучених Штатів Америки, Коломойську, його дружині і двом його відповідним дітям. Але це... Ну, але це така геополітична чорна мітка. Абсолютно, от ви точно сказали. Але це також не заважає, що наступним кроком можуть бути санкції з боку Мінфіну. Я думаю, вони можуть на це піти з огляду на ті кримінальні провадження, які є в Сполучених Штатах Америки. Вони зараз активно намагаються відсудити або, скажімо, забрати там ті активи, які були незаконним шляхом здобуті Коломойські в Сполучених Штатах Америки. Це там на достатньо велику суму, точно не пам'ятаю, чи 1,5 мільярда, ну десь приблизно. Ну тобто в серйозні, скажімо, такі кошти. Тому це може бути наступний крок. Щодо України є кримінальне провадження, про яке ми зараз обговорюємо. Очевидно, має бути і питання певних корупційних схем під час перебування Коломойського на посаді відповідно ОДА. Але поки що я про це не знаю. Чи є такі кримінальне провадження, чи його відповідно немає, чи стосується воно безпосередньо Коломойського, чи когось іншого з його відповідно оточення. Та? Ну, хоча є ж проти Корбана, я не пам'ятаю, Корбан ж тоді був, здається, заступником Коломойського. Можливо, мова йде про це, і там є якийсь відповідно зв'язок з ним. В будь-якому разі кримінальні провадження в Україні вони є, вони рухаються і мають зараз новий виток свого розвитку. Головне, щоб він не закінчився на цьому, знаєте. Ну, знову проявили активність, літак посадили, підозру вручили, і знову ми відповідно про це забули. Якщо буде продовження, це буде показник певних рішучих таких от дій. Але треба розуміти, що підтримка з боку США і несистемність Зеленського, його не сильна така зв'язність з олігархічними колами, вона може бути вікном можливостей для, скажімо, руху в цьому напрямі. Але знову ж таки треба розуміти, що можна наштовхнутися на коаліцію олігархів, які будуть розуміти небезпеку відповідно таких дій. І в українській історії були вже випадки, коли ми бачили до цього, що може призвести і до якого, скажімо, майбутнього, до того чи іншого політика. Тому ну тут дуже небезпечний шлях, який або може захлинутися з огляду на намагання домовитися з різних сторін, ну або дійсно може вилитися в формування нових правил гри для, скажімо так, от олігархів, і все ж таки нарешті поставити державу і питання національних інтересів вище від олігархічних. Ну але як то кажуть, час покаже. Час так покаже, ну і вже будемо принагідно після засідання Ради національної безпеки предметно аналізувати ті рішення, які будуть там ухвалені. Пане Ігоре, вам дякуємо за розмову. Ігор Петренко, доктор політичних наук.